це вже не діалог. Якісь мінуси? Ви бачите в групових заняттях? Менше часу приділяється на здоров'я. І ще? Різні рівні. Різні рівні. Якщо це навіть, ми прийшли всі, кажемо, ми початківці, припустимо, так? Але хтось більш початківець, хтось менш початківець, тому що хтось все одно десь чув, когось дитина вчить англійську, хтось стикався, десь хтось ще, а хтось абсолютний початківець. Взагалі не знаю, що це таке. Я була абсолютним початківцем 18 років, я не уявляла взагалі, що таке англійська мова, тому що вся моє життя через це була пов'язана з іспанською мовою. І коли я почула «I'm fine», коли мене запитали «How are you?», ну, я відповідно не знала, що сказати, мені викладач каже «I'm fine». От я сказала «I'm fine» просто як бабушка. Я навіть не уявляла, скільки це слів. Я не уявляла, чи це одне слово, чи це два слова, чи це... І тільки пізніше я зрозуміла, що це таке. Тобто бувають абсолютні початківці. І коли в групі люди абсолютно різних рівнів, хтось соромиться більше, хтось соромиться менше. У зв'язку з тим, що в групі, як ви кажете, мало менше часу індивідуально, хтось може так і не зробити оцей крок, переступити цей психологічний бар'єр і почати говорити. Тому є і групова робота має мінус. Індивідуальні заняття, які мають плюси, які мінус. Ну, відповідно, плюси групових занять – мінуси індивідуальних занять навпаки. Але індивідуальні заняття мають той мінус, що дуже часто виникає залежність студента і викладача. Тобто в них виникає залежність один від одного, в основному студента від викладача. Що я маю на увазі? Тоді людина, яку я вчу, допустимо, мови, вона розмовляє тільки зі мною. І вона звикає розмовляти зі мною, вона чекає, що я буду виправляти помилки, знає, що я не буду там сміятися, кипкувати, тобто щось таке робити. І зі мною спілкується нормально, а як тільки обміняється все одно, що треба спілкуватися з кимось іншим, говорити не можна. Групові заняття знімають цей, такий, цю залежність, тому що там ви бачите один одного, бачите, що ви не один чи не одна, такий, як є. Ну, але сьогодні ми про групові не пропивати заняття. Далі у нас є самостійні заняття. Самостійні – це коли ви не маєте тютера, не маєте ніякого ментора, так, викладача, ви займаєтеся. Що тут є добре? Що ви бачите добре в тому, щоб самостійно вчити? Займатися тоді, коли є вільний час. Абсолютно. Ви flexible, тобто ви гнучкі. Ви можете займатися тоді, коли ви маєте вільний час, тоді, коли ви хочете займатися. Ще? Самостійно – це може бути щоденно займатися. Так. Тобто ви можете займатися щоденно, можете займатися тричі на день, а і ви за це нічого не платите. Ну, тобто це безкоштовно. Тобто ви за фінанси, ви не вкладаєте фінанси. Добре, ще. Або мінуси, можемо побачити щось. Ми можемо це зробити, якщо ви радили, то ми себе не можемо зробити. Так, одні уроки. Ви не можете скоригувати, спробувати, так. Ще, якщо ви займаєте сенсу. Ми можемо голос просто читати, чи говорити. А ви не маєте, по суті, ви не маєте співрозмови. Так, а найважливіше все-таки, коли ми вчимо мову, це speaking, тобто це говоріння, правда? Заради чого ми інакше вчимо мову, інакше немає сенсу її вчити. Можна шукати собі онлайн партнерів, тобто можна по скайпу шукати, так? Викладачі, але знову ж таки, якщо це будуть викладачі по скайпу, якщо це будуть викладачі професійні, це не буде безкоштовно. І якщо це викладачі на собі мови з Штатів, з Канади, з Великої Британії, то вартість занятися такими викладачами зі Скайпу буде дорожче, ніж вартість занять з викладачами, але навіть росіянами на зв'язку, це однозначно. Тому так, у вас немає співрозмови. Ну і Олена Суспільна правда сказала про самодисципліну. Тобто мінус у цих занять самостійних в тому, що ну, вас ніхто не контролює. І ви спочатку маєте таке натхнення, ви займаєтесь, ви вчитеся, вам так щось хочеться, правильно? Ви натхнення. А потім воно зникає. Ну, не согласна. Ну, все з вами не повторюється. Головна мотивація. Тоді нічого не зникає. Що вам скажу, що ви через два дні їдете в Японію, вам там робота квартира машина, а ви за ніч вчити якогось так само тут, якщо у вас є мотивація. Ну, я не можу вам говорити за ніч, ви його не так образно кажучи. Розумієте, якщо ми ж чому мову для чогось, а не просто нам захотілося ще знати ще одну мову.
Якщо у вас є мотивація, то у вас не складається. А якщо ви розповідаєте, що вам помогли? Я не можу це погодитись, тому що є люди, які просто не знають. Це ваша думка, це моя думка. Я ж вас не розумію. Я, наприклад, небагато зустрічала людей, які мають самодисципліну. Мотивація і самодисципліна – це трошки різні речі. Мотивація – це мотивація. Всі приходять і кажуть, мені треба англійська. Я хочу вчити англійську, мені треба. Але коли це доходить до діла, то чомусь далеко не всі, значить, так переходять оцей цю межу, так? Переходять з якогось рівня на якісь інші, коли вони розуміють, що це таке. Звичайно, коли це якісь такі обставини, про які ви кажете, так, то напевно, але я сумніваюся, що така людина буде вчити мову самостійно. Вона буде її вчити цілодобово, розумієте? Можливо, про дорослих людей, а не про дітей, яких мама з татом дякує репетитором, бо треба здати зробити. Говоримо про дорослих людей. Ми говоримо про дорослих людей. Ще ще. Їй так треба конкретно вивчити мову, буде її вчити сама. Вона буде займатися сама, але що вона буде працювати тільки сама, я в цьому гені. Якщо вона знає, що вона відпрацює ці гроші, вона як складе заняття з викладачем і плюс буде займатися самостійно. А викладач – це дисципліна, бо ви знаєте, що маєте година, то до години ви маєте виконатися далі. Тому це самостійні заняття при великій мові. Має це виконати. І чи ви виходите, може бути зовсім різні речі, правильно? Я знову попираюся в питання дисципліни. Звичайно, але я теж знаю свого досвіду до 20-річних занять приватних дисципліни. Тому, в принципі, я так думаю, що я маю право робити якісь висновки з свого особистого. Я вам не розкажу там про те, що я десь прочитав. Тому людей мотивованих, які, так як ви кажете, працювали, я знаю одиниці за 20 років. Одиниці. Може, мені так не щастило, але я далі, у нас є наступно самостійні заняття, це дуже добре, якщо ви дисципліновані добре, якщо ви мотивовані, якщо так, і якщо ви розумієте, з чим працювати, з яким матеріалом працювати. Так, бо це теж питання. Далі наступне, я написала мовне середовище. Мовне середовище, це ви розумієте, коли ви їдете просто за кордон. Тобто мовне середовище це не в нас, це не так. Для дітей, куди відправляють на два тижні, і кажуть, що це мовне середовище. Ну, в принципі, так. Але якщо там наші діти, українці, між собою ми спілкуємося українською, це не є мовне середовище. Якщо ви їдете за кордон, то потрапляєте в мовне середовище, там ви вчите мову. Ну, у вас немає шансу просто її не вивчити. Тому що ви захочете їсти, пити і задовольнити як мінімум свої базові потреби. Чи є якісь недоліки такого способу поїхати за кордон, потрапити? Чи я не кажу про фінансові чинники? Може, спочатку ти виглядаєш як повний ноль, а потім все. Ну, а вас повинно турбувати, як ви виглядаєте? А мені це було. Я мені лично це було. Не знаю. У вас є таке. Тому я про інші кінці, власне. Про те, що люди, які вчать мову середовище, якщо вони її не вчать певною мірою академічно, академічно це ходять там на заняття, вони вчаться говорити, вони не знають формальної граматики. То і рано чи, якщо це влаштовує, це добре. Але рано чи пізно постає питання вивчення формального вивчення мови, і тоді вони йдуть, наприклад, проживши 3 роки там, в Канаді, це там досить знову ж таки, вони йдуть на заняття формальні, тому що їм потрібно скласти потім іспит, і, власне, для того, щоб скласти іспит, вони повинні знати всі ці моменти. Тому мовне середовище, але безперечно, це дуже. Це, мабуть, не наше. Ну і далі заняття за дивометодиками – це, власне, ті всі методики, які на питання, як швидко і без зусиль вивчити англійську мову, відповідають, що так, можна її вивчити. Англійська за тиждень, англійська за 30 днів, англійська по 5 хвилин на день, англійська без, ну я не знаю, без правил, без нічого, 25-й кадр, там, 34-та секунда чогось, затримка дихання і так далі. Ці всі дивні методики, я не знаю, що вони працюють. Не зустрічалися, тому що ти. Може, ви маєте досвід успішного формування. Ну, але все не безнадійно. Я зазвичай можете вивчати мову і самостійно. Власне, про це самостійне вивчення сьогодні я би хотіла більше поговорити. Тому що ресурсів є дуже багато.
багато, головне, щоб ці ресурси були правильні, надійні, перевірені. Це власне важливо. Тому що якщо зайти на YouTube чи будь-куди там загуглити, так, англійська мова вивчення англійської, бачите, дуже дуже багато інформації, то вся вона однаково корисна, звичайно. Але в будь-якому випадку, коли ви поставите перед питанням, як вчити англійську самостійно, власне, я зараз не кажу про абсолютно правочинні, тому що я вже сказала, що я не уявляю, що можна англійську просто вивчити з нуля за допомогою там. Щось можна вивчити, але наскільки це безпечно, я не знаю. Але коли ви вже маєте якісь ліміти і будь-який ресурс знаходить, то вас, напевно, виникає одразу питання, ну а який мені рівень? Як ви визначите рівень? Тобто заняття мені потрібні для кого? Для початківців, для середнього рівня, для рівня вище середнього, pre-intermediate, чи тобто для якого рівня. Ну, ви, напевно, всі чули ці літери зараз, B1, B2 і так далі. В основному ми оперуємо двома B1 і B2. І я просто, щоб переконатися, що ви розумієте, що це таке, що ці рівні, як вони були розроблені, ким вони були розроблені, то є в нас таке коротеньке відео про ці рівні SEF. Я не знаю, чи ви чули, що таке SEF? Це Common European Framework of References for Languages. Тобто це загальне, скажімо, ранжування, поділ всіх будь-якої мови, володіння будь-якою мовою на рівні. Тобто було розроблене оці рівні SEF, вони були розроблені Радою Європи разом з університетом Кембриджа, ну і плюс інші партнери собі долучалися. Тобто було вирішено розробити рівні володіння мовою для будь-якої мови. Це не стосується те, що ви зараз будете дивитися, це відео англійського, воно не стосується тільки англійського, воно стосується будь-якої мови. І це коротке відео, тому ви його, будь ласка, подивіться, а воно англійською, тоді я просто прокоментую те, що буде. As a language learner or teacher, you may have heard of Common European Framework of Reference, or CEFR. But what is it, and why does it matter for English language learners? It's actually pretty simple. Different learners have different levels of language ability, but opinions about your English level can be subjective. Your friends may think your English is good, but an employer might think it is not good enough, and you may be better at some skills than others. For example, you may be able to read better than you can speak. We need a clear, objective way to describe language skills that everyone can agree on. Тобто йдеться про те, що ми не можемо оцінити об'єктивно свої знання, своє володіння мовою. Так? Тобто хтось нам каже, хтось чує, як ми говоримо англійську, каже, але ти класно, ти говориш класно. Ти чуєш себе порівняно з кимось іншим і розумієш, що куди мені. Як визначити оцей рівень? Потім, що крім того, є неодорівність. Хтось читає добре, розуміє те, що прочитав, говорити не може. Хтось, так як я казала, з мовного середовища, вони можуть говорити добре, вони не знають граматику, вони погано, наприклад, пишуть. Так? То було розроблено тим, яким я сказала, Рада Європи плюс Cambridge University розробили оці рівні, тобто дескриптори кожного рівня. Для того, щоб вони називають, що вони чіткі і зрозумілі. Ми потім на них подивимось, власне, на цей опис. This is what the CEFR provides. The CEFR breaks down language learning into 6 levels, which it calls A1 to C2. The starting point, A1, describes a very basic language level. As a learner, you can move up the levels until you reach proficiency, C2 level. This is a really advanced level. Тобто A1 – це початковий рівень, бачите, там вже написано basic user, тобто користувач – сама основа, початківець. Далі ми просуваємось A1, A2, B1, B2, C1, C2. C2 – це написано proficient user. Ну, іноді кажуть, що це типу носій мови. Це не носій мови. Ну, як би ми не старалися, ми не дорівняємо собі
мову, хто б що не казав. Але це людина, яка має знання, в принципі, еквівалентне, володіння мови еквівалентне до рівня освіченого носія мови. Так? То означає, що вона оперує якимось понятійним певним апаратом. Тепер так. Тобто ви бачите, де знаходиться цей B1, B2. By describing what you can do in reading, writing, speaking, and listening, the CEFR will tell you where you are on the journey from beginner, A1, through to proficiency, C2. There are many Cambridge English exams available for different ages and stages of learning, all matched to CEFR levels, from young learners through to university and workplace, or simply for travel. The CEFR was developed by the Council of Europe with extensive support from University of Cambridge ESOL examinations. People from all over the world use the CEFR to explain what level of English they are at and what level of English they need. It is used by learners, teachers, universities, governments and employers. The CEFR has been very influential, and not only in Europe. It's been published in more than 35 languages, and descriptions of individual languages have also been developed. Cambridge is a partner in the English Profile Programme, which provides very useful descriptions of English grammar and vocabulary at each level of the CEFR. Understanding your language level will help you to achieve your goal, whether it's going on holiday abroad, studying at school or university, or getting a job. And that's why the CEFR levels are useful for everyone. Тестується на іспиті. Чи тестується граматика? Так, тестується, тому що секція оця reading,
викладання англійської, це перевірка грамотності. Якщо хтось стикався, знає, що таке ЗНО наша з англійської мови, в кого може діти там знайомі, діти знайомих, так? То наше ЗНО з англійської мови підлаштовується під рівень І1, І2. І повністю формат іспиту дуже схожий на іспиту, це FCE. На відміну з тією відмінністю, що FCE складений Кембриджським університетом і верифікація відбувається дуже складно, так? А наш, ну, такий, так, трошечки так, як нас багато що робиться. Тому трошечки, щоб ви зрозуміли, що таке ці рівні, так, до чого вони. Знову ж, тут ви бачите те саме, так? Але трошки інакше розташовані, там є навіть кількість годин. От, якщо бачите, Кембридж не кількість, а кількість балів, так, які за шкалою треба набрати там на певному місці. І так само побудовані, бачите, рівні. І що там далі є? Є спуск. Тобто зараз, буквально в цьому році, що вони не остаточно завершили, вони змінюють формат цих іспитів, верніше, вони змінюють саму оцю шкалу. Тобто іспити лишаються ті самі, вони змінюють їхні назви і так далі. Це вже ви бачите поновлено, тому що в відео ще туди трошечки вона старіша ця шкала, ну, яка була до буквально до 7 місяців. Тут, бачите, є спеціальні іспити для школи, schools, там написано. Бачите, є pre-A1, A1 numbers і так далі. Оці перші 4, 1, 2, 3, pre-A1, A1 numbers і A2 flyers, це взагалі іспити для дітей. Так? Для дорослих починається, там, тут, бачите, general and higher education. Тобто вища освіта і, ну, загальна, так, освіта. Там найнижче це вже A2, key. Ну, бо немає сенсу здавати англійську там на рівні A1, приходити і казати, що, ну, немає сенсу, бо це ще плаває, ж розуміє. Це задорого. FCE на сьогоднішній день, я можу там десь в десятках гривень чи сьогодні помилитися, десь 3200. FCE. C1 це 3500, здається, зараз коштує. IELTS коштував 3500-3600 в травні. Тобто це є іспити кемпісті. Далі ви бачите, вони загальні, вони не спеціалізовані. Тобто тут там немає матеріалу, який можливо тільки для інформатиків, чи для гуманітарів, чи когось. Це загальні іспити. Далі ви бачите, в третій колоночці бізнес написано. Це вже іспити спеціалізовані, ділова англійська мова. Так? Ділова англійська мова, як ви бачите, починається з рівня B1. Тобто його, ну, немає сенсу, що таке ділова англійська. Використання англійської в мові в середовищі бізнесу, в середовищі, який сенс говорити про рівень А2. Тому це логічно починається з рівнем B1, B2 і закінчується рівнем C1. Це вже буде спеціалізована лексика, бізнес-середовище, так? Яка вже потрібна людям, які там працюють. Тобто, допустимо, мені навряд чи воно потрібно, бо я не працюю в середовищі. Правило, це економіка, тобто вони мають таке спрямування. Далі ви бачите, іде так само це GLADS and IELTS і ще один, це називається multi-level tests. З них навіть найвідоміше, що це IELTS. Чого називається multi-level, а ці ніби як однорівні? Тому що тут, як ви бачите, для кожного рівня свій іспит. А коли ви йдете складати IELTS, найбільше про нього знаєте, ми про нього можемо говорити. Коли ви складаєте IELTS, чи в мене рівень А2, я мені потрібен IELTS, чи в мене рівень C1, і мені потрібен IELTS, я отримую однакові завдання. Тобто це однакові завдання, і всі виконують одні й ті самі завдання. Однакове слухання, однакове writing, тобто письмо, все однакове. І залежно від того, як я виконую це завдання, я отримую такі bands, вони називаються, вони там у вас теж позначені 4, 4, 5, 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
І от 6-6 – це максимальний 9. Тобто максимум, що можна отримати. Так? Це не дуже популярний зараз тест, популярний кожен вуз, наприклад, наші студенти, які в магістратуру, зокрема Німеччина, зокрема також щодне, вони складають IELTS, німецькі університети люблять IELTS. І кожен університет представляє, який бал необхідний. Як правило, це 6, 6,5, 7 і далі. Залежно від ситуації, від престижності університету, від програми навчання і багато іншого.
Але це і в одній країні може бути. І те це інституті адмініструється Кембриджським університетом. В Україні можна скласти, у нас є кілька центрів, зокрема це Київ, Львів, Одеса, Дніпро, якщо я не помиляюся, Харків. IELTS, як правило, складають у Британській раді. Ну, це єдина офіційний центр, де можна скласти, але вони мають просто своїх точок, скажімо, дослідничних стан. Якщо говорити про решту, це Кембридж і ЗЕМС, то вони складаються так само в Києві, а хоча можна бути Харків теж. У нас наші складали в Києві, складав. Це офіційний центр, якщо зайти на сторінку Кембриджського університету, зайти на Cambridge Exams, цей центр вказаний офіційно там. Це приватна структура, називається GRAIN, але він є офіційний авторизований центр в Україні. Він ще у Львові є така агенція іноземних мов, Наталія Кичук, то теж це офіційний вказаний центр. Решта все, коли пише, тому що я знаю, коли нам заходиш, сертифікати B2, там сертифікати, це не є сертифікати офіційні. Ми не розуміємо, що вони не мають визнання. Тобто, якщо ви не складаєте іспит в авторизованому центрі, цей сертифікат не має визнання, навіть якщо він виглядає так само. Це така серйозна штука. Тому що я знаю, що курси людей сертифікат B2 по закінченню курсу. Треба питати, що за цим стоїть. Ну, якщо раптом у вас не буде така. Сертифікат дорого дійсно. Ага, просто про дійсні сертифікати. Сертифікат IELTS дійсний справді валідний 2 роки. Сертифікати Кембриджського, ті ж іспити, які ви бачите, які написані Key, Preliminary, First, Advanced, Proficiency, вони дійсні, вони майстро. Тепті, вони дійсні. Але ви повинні розуміти, що якщо йдеться про працевлаштування, їду я за кордон. Є програма, куди треба рівень C1 вимагають. І я складала іспит на C1 6 років тому по C1. Він навряд чи буде. Тобто вони можуть просто вимагати. Я кажу, що в мене сертифікат, вони мають право вимагати новий сертифікат. Хоча офіційно, що ви зайдете на сторінку Кембриджа, там сказано, що ці сертифікати не мають терміну. IELTS 2 роки, TOEFL, TOEFL. Тому це, щоб ви просто розуміли, що таке співвідношення цих іспитів з оцими рівнями. Тобто є рівні розроблені, і на кожен рівень є свій іспит, або це є загальний іспит IELTS. Є якісь питання на це? А приміром, є. А якщо людина думає, що вона ще є знання достатньо для складання іспиту рівня B2, це робить, записується саме на нього, бо так його не складає. Ага. Вони називаються ці іспити, якщо так можна сказати, вони називаються user-friendly. Ну, в нас побудована як система на іспитах. У нас іспити це така метод покарання. Я узагальнюю, так, і я перебільшую. Але в нас таке є, що ми хочемо показати, що людина не знає. Іспити, виявити, що ти не знаєш. Їхня система, воно так, іспити, спрямовує те, щоб показати, що ти знаєш. І що доводиться? У нас там ти не склав іспит, ти не склав. А тут складаю я B2. Але я не показую знань достатньо для B2. Ну не набираю достатньо якісь балів. Але якщо ці кількості балів достатньо для B1, я отримую сертифікат на B1. І треба завалити тільки повністю іспит, щоб не отримати ніякого сертифікату. Тобто треба отримати, зробити менше 45% завдань, щоб не отримати взагалі сертифікат. Але тобто є шанс, я складаю B2. Можу отримати B1. Ну, чи мене це влаштує, я не знаю, але це краще, ніж нічого. І в нас є приклад викладача, який є навпаки. У нас є приклад викладача, який минулого, позаминулого року він поїхав складати на B1, він отримав сертифікат B2. Але він складав іспит preliminary. Бачите, оцей B1, в другій колоночці, в другій знизі. Це B1. В нього в сертифікаті написано B2, але назва іспиту стоїть B1 все одно. Але в ньому написано, що він виявив знання на рівні B2. Тобто, чи цей сертифікат дорівнює рівню B2? Я думаю, що в Україні, в принципі, так. Чому ні? Я думаю, що це індивідуально вирішується. Чи за кордоном він буде вважатися сертифікатом рівні B2? Ні. Але, в принципі, от така система є. Тому це відповідь на іспитах, буклети, в яких розписано повністю,
знати на такий-такий рівень. Навіть граматичні теми прописані, не тільки граматичні, а лексика, тобто все, що ви маєте знати. Ну, звичайно, не можна описати все, але там дуже багато інформації. Крім того, є так звані test papers, тобто екзаменаційні пробні завдання. Їх можна пройти онлайн, там можна їх собі завантажити і працювати з цими тестами, подивитися, скільки ви робите помилок. Тож можна, ну, звичайно, ви не можете спікінг там протестувати, а завжди можна когось знайти, хто вам, ну, в принципі, допоможе. Writing можна попросити когось оцінити, а на рахунок reading, use of English і listening – це все є у вільному доступі. Ну, самих цих завдань, звичайно, ні, але подібні типові завдання вони є, і цілі збірки тестів, тобто цього дуже багато в своєму інтернеті. Тут немає ніяких проблем. Ще ж це поїздити? Ну, то я хотів, щоб ви просто зрозуміли цю вариацію, так, на несення цих рівнів. Ми дуже часто питаємо, а що це таке, а сказали біологію, а що це за біологію, ну, хто його знає. Ну, звідки, це справді для нас це нове. І тепер, далі. Далі, про що би я хотіла далі поговорити, власне. Про те, як все-таки можна самостійно вчити англійську, ну, не як, а які ресурси, ну, я б рада, ресурси, які перевірені, які працюють, на них надзвичайно багато інформації. Значить, перший ресурс – це BBC, British Broadcasting Corporation, і в них є ціла секція, цілий розділ, який називається Learning English, в них бачите окремо навіть адреса. І на цьому сайті BBC Learning English є безліч інформації. Я думаю, що ми можемо просто зараз перейти на сайт, якщо нас інтернет дозволить, то ми зможемо це зробити. Мінус цього ресурсу, як мінус, умовний мінус цього ресурсу, те, що якщо ви взагалі англійську хочете з нуля вчити, то, напевно, тут не буде, ну, дуже багато для вас інформації. Тому що, якщо ви подивитеся на рівні, зараз я покажу, то в основному, ось тут дивіться, courses, і там рівні, ви бачите, є lower intermediate, це приблизно рівень А2, тобто починається, нижче немає, а далі, ви бачите, є upper intermediate, upper intermediate – це вище середнього, це B2, intermediate – це B1, ну і далі там є таке towards advanced, тобто це до рівня C1. А такого нижче рівня A2 тут немає. Однак, тут є якраз те, що в мене зараз відкрито, хоча тут написано intermediate and above level, але, як ви бачите, sounds of English. Тобто це дуже класна штука для постановки вимов. Тобто тут абсолютно всі звуки. Ось тут. Ось починається. Ви, я не знаю, якщо вам знайома, що таке транскрипція, і ви уявляєте, так, як це міжнародний фонетичний алфавіт, і тут по кожному звуку носіями мови, тобто ставиться вимова. Це справді, ну, надзвичайно крутий ресурс для того, щоб займатися самостійно. Вам ніхто не потрібен. На один звук тут відводиться там 2 хвилини. Ви можете повторювати, можете подивитися скільки завгодно. Це справді дуже корисно і воно працює. Що цим займатися регулярно? Про самодисципліну, то звичайно, що воно краще вимова. Вимова – це важливо, хто про що не знає. Це можна сказати для початківців. Так? Далі, оце, що ви бачите, тут Teams Pronunciation Workshop, насправді це вже заархівована програма, але вона є. Це для дещо вищих рівнів, ну це точно вище рівня intermediate, тобто intermediate десь і так. Це розбираються ті моменти, які викликають труднощі при розумінні носіїв мови. Є ж таке, що ви слухаєте там, мене ви розумієте, а якщо привести зараз сюди носія мови, ніби більш-менш те саме буде говорити складно. Розумієте, англійська мова має таке особливості, так будь-яка мова. Є лінки, тобто слова зв'язуються разом, звуки трошки зміщуються, поділ при написанні на склади і вимові на склади, він не збігається. Так от в цьому Teams Pronunciation Workshop це типу майстерня вимови. Тіма в дуже гарній, дуже доступній формі розбираються всі ці моменти. Тобто там асиміляція.
медіація, так, бачите. Ну, дуже багато моментів. Тобто елізія у цьому H, тобто H не вимовляється, коли замість I have, I am. І це все на прикладах розбирається дуже гарно. Це дуже хороший ресурс. Що ще таке? От тут, ви бачите, ви можете вибирати courses, так? Ви бачите. Courses intermediate, так? І, наприклад, є це назви різних програм. The Grammar Cursor, The Experiment Newsroom. Розбирається слова, лексика, яка зустрічається в новинах на BBC. Далі є таке поняття English Need. Там теж, це теж все окремі курси. Є Towards Advanced. Ну, давайте візьмемо, припустимо, ну, це по лініям. Далі є, дивіться, Feature. Це у нас буде Feature, верніше, по pronunciation. Так? Six Minute English, припустимо. Ну, як ви розумієте, що це, мабуть, 6 хвилин тільки. З чого складається? Що тут є? Тут є короткі або відео, або аудіозаписи, до них всіх є скрипти, тобто ви бачите те, що там, ви можете читати разом з тим, що там написано. І є вправи, тобто це 6 minute English називається. Теми абсолютно різні. І тут дуже цікавий матеріал. Там, зокрема, бачите, як вимикати ці емотики. Все оце, це все курси. The English we speak, припустимо, це різні моменти, які якісь фрази так розбираються. От дивіться, слово about, ви, наприклад, знаєте, що це про. Тут буде інакше значення слова about. Тобто, написано familiar word, new meaning. Знайоме слово, але нове значення. Тобто це такі різні фрази. Прошу. Але як я не розумію, де about це про, а де що-то друге? Ну, тому що коли я кажу I want to talk to you about something important, то ви розумієте, що то. А коли я кажу about 30 people came to the meeting, то це ясно, що не про 30 людей, а близько 30 людей. Тобто контекст. Це питання контексту. І отут всі ці моменти розбираються. От ви дивитесь на have I go, так? Have I go. Ви бачите слово have, просто мати, бачите слово go йти. Що це таке? Have I go – це спроба. Тобто, have a go, спробуй, давай, спробуй. Тобто, тут дуже багато уроків цікавих, не академічних. Якщо ви знаєте, по курсах там є, як я не знаю, English My Way, надзвичайно багато всякої цікавої інформації. Крім того, в англійській мові ще є таке поняття, як, знаєте, ви чули таке слово подкаст. Подкаст, знайомо? Подкаст? Ні. А що таке подкаст? От на BBC є такий цілий розділ BBC подкаст. Наприклад, ви бачите подкаст. Це запис. Він може бути короткий, може бути довший. Якоїсь розмови, може бути монолог, може бути діалог, може бути все, що завгодно. Начитаний може бути носієм, може ні. Який ви слухаєте? До нього може не бути ніяких завдань, ні, як правило, до подкастів часто немає скриптів. Тобто ви не бачите, що ви слухаєте, ви не читаєте. Вони є по рівням, тут вони не розподілені на рівні, але взагалі це таке слово, ви бачите подкаст, ви можете собі в його слухати і все, що вам там видасть, але теж фільтрувати. Тобто, якщо це подкасти записані тільки мною, не носіями мови, я би не рада дивитися. Тому що є матеріал кращого рівня і краще працювати з чимось краще, якісніше. Маючи масу інформації, начитаної носіями мови, я не думаю, що є сенс нас, скажімо. Вони тут теж є по різних темах, наприклад, так? І ви от слухайте, вони може бути одна, скажімо, чистимо як аудіокниги, так? Але це не один якийсь твір розподілений на частини. А це кожен епізод, це якась окрема історія може бути. Або це може бути про якогось там письменника, або художниця, тобто на будь-яку тему. Подкасти можуть бути і по тематичні. Так, якщо вас цікавить там, фінанси, ви можете собі знайти щось по фінансам шукати. Якщо вас цікавить там, технології сучасні, можна знаходити по сучасних технологіях. Це все теж є на сайті BBC. Їх можна завантажувати, можна слухати так онлайн. Це подкаст. Вони дуже гарно розвивають свій серію. Взагалі, для того, щоб навчитися говорити, це дуже гарно.
тому що говоріння прямо пов'язано з слуханням. Люди, які погано чують, ну, погано чують не через те, що якісь вади, а погано розуміють, вони погано говорять. І навпаки. Оце пов'язаність. От читання пов'язано з письмом. Якщо я багато читаю, то я, в принципі, нормально писати, бо я бачу ті слова, і вони, відповідно, ця не дуже легкий спелінг, орфографія англійська, вона передається, так, як я її фіксую, так, це робимо. Слухання з писанням дуже пов'язано. Чи треба слухати щось там один раз чи кілька разів? Звичайно, треба слухати кілька разів. Якщо у вас є скрип, то ви слухаєте, не дивлячись, потім слухаєте і дивитесь, потім знову слухаєте і не дивитесь. Для чого це? Тому що потім, коли ви говорите, у вас оці вирази, які закарбувалися, вони у вас такими виразами виходять не окремими словами, а словосполученнями, реченнями, шматками речення. Англійська мова це називається chunk. Тобто це надзвичайно важливо. Це шматок, як там дерево буває, це chunk. Це надзвичайно важливо. І важливо вчити так само фрази, а не окремі слова. Вчити окремі слова це не продуктивно. Наша ця совєтська система. Слово, транскрипція, переклад, вона, ну, як ми бачимо, чогось ми всі вчили і не дуже, так знаємо, частівки років вчили. Тому є сенс вчити оці чанки, куски, тобто такі смислові. І тоді ви тими шматками починаєте говорити. Що ще є на сайті BBC? На сайті BBC є таке поняття BBC Radio. Взагалі, що таке BBC Radio? Особливо, ну, мені, скажімо, подобається Радіо 4, такий Radio 4. Радіостанція. Ви бачите, є різні категорії, припустимо, там категорія камер можна собі вибрати. І ви будете озвучку чути з якихось комедійних різних історій, скажімо, так. Є в них записані цілі комедійні шоу, там, так, з відомим їхнім коміком, стендап у цій камері теж. Звичайно, це треба певний вже рівень, але це все дуже добре. Взагалі слухати англійську можна, навіть якщо ви тільки початківець. Якщо ви там на рівні А1, ви можете слухати. Неважливо, що ви будете слухати, важливо, щоб це була гарна, оригінальна, нормальна мова, навіть якщо ви не розумієте. Що це дає? Це дає те, що ви створюєте собі цей фон. Ваша мова звикає до того, як ця мова звучить. Тобто вам не треба слухати, це не означає, я включаю, сідаю і слухаю. Ні. Це є мій посуд. Я роблю, що насправді в мене справді вдома, якщо я сама, то в мене майже завжди включене там, радіо, щось говорить. Це не означає, що я сама. Це надзвичайно добре, тому що ваша мова не боїться тієї мови. І коли ви починаєте говорити, ви не боїтеся себе так само. Тому що це дуже важливо. Ми починаємо, а читаємо розуміємо говорити, ми боїмося свого голосу, ми боїмося, як це звучить нам незвично. Тому, до речі, все те, що ви читаєте, я можу читати голос. А я ще така мова. Тому це важливо. Потім ви побачите, якщо ви це будете слухати систематично, ви побачите, що потім ви вловлюєте окремі слова. Просто слова, це вже крок. Потім ви побачите, що ви вловлюєте окремі якісь вирази. Я вловлюю 2-3 слова. Це ще один крок. Потім ви побачите наступний етап, це коли ви розумію все, потім такий провал, ти не розумієш нічого, потім ти знову щось починаєш розуміти. Тобто це все стадії, ступені, які ти проходиш у вивченні мови. Тобто BBC Radio це теж дуже, в принципі, хороший звук. Тепер, так, да. Наступне, так, це про BBC. Тепер наступний у нас отакий. Envy. Bye.
teachers. Бачите, тобто хто вам подобається? Так? І всі уроки цієї людини можете вибирати за рівнем. Тут у нас є рівень beginner, початківець, intermediate, середній, advanced, це вище середній, просунути, якщо так. Ви можете вибирати по, бачите, по темах. Є business English, є comprehension, просто розуміння, культура, вирази, граматика, IELTS, підготовка до іспиту, вимова, є slang, є speaking, далі є це все іспити, TOEFL, TOEIC, vocabulary and writing. Тобто ви можете собі вибирати, що вас цікавить. Ну, припустимо, якщо там culture and tips, і я бачу, що воно видає, так, скільки воно там пропонує, от 245 років. Бачите, вони різні. Вони в переважній більшості професійні викладачі, ну, може, вони не професійні викладачі, там, скільки до педагогічних вузів, але це люди, які професійно вчать. Тобто це не просто професійно там розказує. Виглядає. Не знаю, є такі доволі специфічні, як от Роні, наприклад, вона дуже специфічні заняття такі. Є, так, ну, власне, це теж лексика, яка потрібна, і яку ви далеко не всюди знайдете. Так, є, ну, припустимо там, якщо drinking is in England, як, що складається цей урок, так, якщо вона вас завантажується. Припустимо. У вас болить тут, у вас болять тут,
вас болить отим. І це означає, це дуже добре. Це крепатура, знаєте, це як після спортзалу. Це так має бути. Якщо ви займаєтесь, почали вчити англійську, там ви читаєте, і вас ви не відчуваєте ніяких абсолютно тут, це означає, що у вас просто не працює ротовіатрак. Це означає, що ви вимовляєте свої англійські, так як ви вимовляєте українську. Ну і це не добре, звичайно. Тому що ніхто не каже, що ми повинні прагнути вимови так. Типу, до речі, в BBC я не сказала, вимова, яка там це називається Received Pronunciation, це вважається найрозкішніша вимова, класична вимова британського акцентів є дуже вимова. І відмінності ви чуєте, це вам так може зараз здається, англійська та англійська. Яка різниця, що тебе англійська, що англійська. Насправді, чим більше ви вчите, ви чуєте, відрізняєте американців, британців, канадійців, австралійців, це все не настільки складно, як це здається. Це саме як нас. Ви чуєте, що хтось приїхав з Львівщини, чи з Закарпаття, а хтось приїхав там з Кіровоградщини, а не родичка. Люди, вони кажуть, кровать, чують і так далі. Я ж розумію, що це буде змінити. Розумієте? Тому це все те саме є в англійській мові. І ресурс хороший. І ще один ресурс такий. Теж. Ви чули, напевно. Теж. TED Talks. Ideas for spreading. Що таке TED Talks? Це, власне, цей ресурс відрізняється від попередніх тих, що він не створений для вивчення англійської мови, але він чудово використовується для вивчення англійської мови. Знаєте, що таке? Можна знати, що таке TED and Carol, як це розказують. Окей. Тоді там. Скажіть, а от в цих странах, от з такою цих преподавателів, вони використовуються? Пользуються нам спросом? Я не знаю. Чи вони орієнтовані на наше спросом? Ні, це ж це ресурс для українців створений. Там люди займаються. Ні, це відкритий ресурс. Для всіх. Звичайно, ні, це не налаштовані на нас. Ні, ні, я раз. Так само BBC Rani, ви ж це ресурс, всесвітній ресурс. Немає українська служба BBC, але, на жаль, української служби BBC більше немає. Тобто було BBC Ukrainian, так? Зараз є вже кілька років, здається, немає. Що таке TED? По суті, це конференції. Але сайт їхній відображає виступи на конференції. Ці TEDx-івенти, події, вони відбуваються в різних країнах, в різних містах, де є ліцензія на проведення такої конференції. Тобто, з чого, по суті, складається, що є цією конференцією? Є певні спікери, які мотивують, які мають про що сказати, і вони просто їхні виступи. Все. Це все фільмується і демонструється. У нас в фільмі був TEDx. Як ви можете його використовувати? Що тут є? Це все відео. То ви бачите, є відео тут. Так? Ви можете вибирати просто те, що вам сподобалося. А є ще така штука, як теми. Тобто watch. Це talks. Є languages. Ну, просто якщо вас цікавить, маю на увазі, що це можна використовувати не тільки для англійського, а саме це. Тому що є інші вимоги. Бачите, що знайомі якісь, так? Є CO languages, можна навіть всі мови подивитися. Все, що є на цих мовах. Щось тут є. Можна собі шукати. Є тривалість, дивіться, ви можете вибирати. Хочете до 6 років? Хочете більше 18, так? Ще тут є, що найцінніше, мені здається, це тема. Дивіться, CO topics. Тобто ви можете вибирати, на яку тему ви хочете щось. Теми є абсолютно різні. Від сільського господарства, штучного інтелекту, СНІДу, тварин в мурах, теорії великого вибуху, бізнес, булінг, це оце, знаєте, це дуже актуальна школа, робить ідеї, троллінг і так далі. Тобто це булінг, у нас воно так і називається, ми його не перекладаємо, до речі. Не знаходимо цього слова.
сліпота і так далі, і так дивіться по всіх літерах алфавіту. Тобто ви вибираєте те. Ну, припустимо, археологи. Ну, не важливо. І ви просто собі дивитеся відео, щоб ви побачили. Якщо є субтитри, то є субтитри. Тут можуть бути початок субтитри, тут можуть бути різними мовами, можуть бути більш там українською, російською, так? Тут зараз знаємо, що ми робимо. Ну, тут англійський. Why do people deliberately destroy cultural heritage? By doing so, do they believe they're erasing our history, our cultural memory? It's true that we are losing cultural heritage to erosion and natural disasters, but this is something that is simply difficult to avoid. I'm here to show you today how we can use pictures, your pictures, to reclaim the history that is being lost using innovative technology and the effort of volunteers. Ну, приблизно так. Варто сказати, медленно, і коли ще читаєш букви, то це ще зрозуміло. Ну, коли буде почитати тик-тик-тик-тик. Тут немає надзвичайно швидкого темпу. Тому тут є носії мови. Чим корисні ці? Є носії мови, є не носії. Це дуже він носій. Тут надзвичайно важливо, для нас надзвичайно важливо чути не тільки англійською, далеко не завжди британці, американці, австралійці, канадійці, камедані за нашу Росію. Це люди, які самі, я ж і ми. Тому це є дуже важливо. Цей ресурс корисний цьому. Які його мінус? Ті люди, які, наприклад, багато дивилися цих текстів, скажуть, що воно бриляє. І що це ж одноманітно. Хтось виходить і розмовляє, але з ними теж можна працювати. Тобто це теж ресурс, на який доволі такі натхнення можуть. І остання частинка, про що я хочу сказати ще сьогодні, це про онлайн-курси. Про курси, які є такі більш академічні. Тобто я вибрала такі три курси, з якими там певною мірою я ось працювала. Це є FutureLearn. Можна тут прочитати, я можу озвучити, що це таке FutureLearn. Це теж ресурс, на який ви заходите, вибираєте собі курс, і отам потрібна самодисципліна і мотивація, і ви проходите, виконуєте всі завдання. Тобто це такий академічний курс, куди ви можете зайти, там треба і письмові роботи робити, дивитися відео, слухати, читати, всі ці ресурси є. Ви виконуєте завдання, завжди є якісь завдання, які ви виконуєте, відправляєте. Далі, він є безкоштовний, але якщо ви хочете отримати сертифікат офіційний, то як правило, є. Але можна курс пройти абсолютно безкоштовно, якщо ви це робите просто для себе, не треба цей папірець, то ніяких проблем немає. Оце є останнє, що це найближче замітимо в Construction by Dynamics. Це один з курсів, який є на FutureLearn, і він доволі непоганий, тому що це про те, як викладати свій предмет англійською. Тобто це може цікавити безпосередньо нас. Тобто як свій предмет викладати англійською. Це його назва. Ви собі напишіть FutureLearn, там інтерфейс, це навігація надзвичайно зручна. Там все зрозуміло. Потрібна реєстрація безкоштовна. Майже на всі ці онлайн-курси можна реєструватися, заходити через Facebook. Тобто не реєструватися, заходити через Facebook, майже всі є. Є, тобто є такий FutureLearn, що час заощадити мені переходити на сайт. Далі до відома, Coursera. Так само, платформа, бачите, заснована на інформатиках, професорами кафедри інформатики Стенфордського університету. Так само, 2012 рік, знову ж таки, навчання безкоштовне, сертифікат може бути платний, може бути безкоштовний. Тут є можливість отримати фінансову допомогу. Якщо ви доведете, що вам дуже потрібен цей сертифікат, я вам допоможу вашій кар'єрі і так далі, і ви не можете за нього заплатити, то можна отримати це безкоштовно, що зробити. Але навчання тут серйозне, є дедлайн, до якого ви маєте скласти. Тут немає, власне, таких курсів з англійською. Тобто, якщо на тих попередніх ресурсах
має власне англійською, але є багато інших тем, тобто з технічних дисциплін там доволі багато, з економічних. Це теж такий більш академічний курс, завдання, з усім. Тобто це, по суті, повноцінний такий дистанційний онлайн-курс. Знову ж таки, реєструватися потрібно, знову ж таки, це безкоштовно, вчитися безкоштовно, офіційні сертифікати, якщо ви хочете дізнатися. Тобто, я не знаю, чи є сертифікати, чи самому. Але це, ну, в принципі, це останнє, що я хотіла сказати. Бо це ті ресурси, які, я думаю, що, які є дуже зручні в користуванні, тому що ресурсів є набагато більше. І якщо у вас є бажання і мотивація, то з цим всім можна працювати. І те, що воно дасть результат, то, ну, я впевнена, якщо ви будете працювати. Якщо є якісь питання, то... Так, головне пам'ятати про те, що якщо ви починаєте, пам'ятати про цей психологічний момент, який є в дорослих людей, дітей їх немає, ви як сказали, дітей там попри, переварити і все. А в дорослих є, ми починаємо вчити мову. І неважливо, до речі, чи з нуля, чи дуже там продовжити. Чи те, чи те, чи те. І потім десь через місяць, півтора-два росте заняття, відбувається такий ступор. Типу, що я тут роблю? Нічого, я не бачу результату. Це психологічний момент, коли ви вивчите, я вчу, я роблю завдання, я не бачу ніякого результату. Більшість дорослих людей кидають саме на цьому етапі. Якщо перейти, далі себе взяти і показати, що результат буде, то результат буде. Ну і позитивне налаштування. І пам'ятати про те, що на сьогоднішній день англійська це не є перевага. Це є, це абсолютно не перевага. Ну, з вашого вигласу, так, якщо займатися, ну, не лише так. Сумасшествие в голові, так тихенько собі займатися, скільки це займає часу, щоб хоча б три рівні володіння такої вільної розмови. Вільної розмови? Ну, не вільної. Але з професором Гарварда і вільна розмова з продавцем в магазині – це різні речі. Ви ставите питання, на які дуже важко відповісти. Дуже важко відповісти, бо в мене зустрічне питання. Як часто ви будете займатися? Оскільки часу? Ось так ось, з вашого досвіду.